особисто навага, як на мене, може бути схожа на те, що ми спостерігаємо на фотографіях космосу. Тобто це величність форм, величність дуже простих форм. Простота форм, але водночас це цікавість, кольоровість та захопливість кожної деталі, кожної найменшої деталі. Також це певна іронія, іронія того, наскільки ми малі по відношенню до розміру Землі, наскільки Земля мала по відношенню до розміру Сонця, наскільки Сонце мале по відношенню до галактики і так далі. Але водночас, незважаючи на те, наскільки мікроскопічною є людина по відношенню з цими всіма величинами, ми розуміємо, наскільки величною є людина, тому що вона має можливість спостерігати ці всі величини.